Вітаю, друзі! Як завжди о цій порі погода на 9 каналі. І я, Юлія Бублик, маю для вас нові синоптичні передбачення на 17-18 лютого. У Дніпрі вихідними очікується суцільна хмарність та сніг із дощем. Опади триватимуть майже 2 доби. Температура за вікном при цьому незмінна – мінус 1-0 за Цельсієм. Від суботнього ранку і до світанку неділі місто вкриватиме ковдра туману. Видимість на дорогах у цей час – до 1 кілометра. Південно-східний вітер вже по обіді в суботу зміниться північно-західним. Його найпотужніші пориви протягом вихідних сягнуть 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск натомість лишатиметься комфортним. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Сніг із дощем та суботній туман чатуватимуть на всі куточки Дніпропетровщини. Також всюди очікується 7-метровий вітер. У Марганці та Нікополі в таких умовах температура коливатиметься від 1 морозу до 1 тепла. Атмосферний тиск тут буде за високим. У Кривоморозі та Жовтих водах із тиском все в порядку, а стовпчики термометрів коливатимуться від мінус 1 градусу до 1-2 із плюсом. Дощі тут пануватимуть тільки за першої доби вихідних. В неділю можливий короткотривалий сніг у Жовтих водах. Тим часом Кам'янське, Новомосковське, Павлоград затемно матимуть 1 морозу. Найвищі температури протягом вихідних у цій частині області такі. 1 тепла в Кам'янському, 0 за Цельсієм в Новомосковську і 2 градуси вище нуля у Павлограді. За високий тиск атмосфери спостерігатиметься лише в останніх 2 містах. І це всі синоптичні новини. Бажаю міцного здоров'я, адже останнім часом погода доволі мінлива. Сподіваюся, це означає те, що весна вже на порозі. Недаремно цього тижня – масляна. Проводжайте зиму і смачного вам святкування. До нових зустрічей на 9 каналі. Щасти вам!